Володі Ковалю 2,5 роки. Майже одразу після його народження батьки хлопчика помітили, що їхня дитина не така, як усі. Звернулися до лікарів, а далі один за одним на них посипались страшні діагнози. Гідроцефальний синдром, затримка статокінетичного та психомоторного розвитку, двостороння приглухуватість. Ми практично з народження бачили, що щось з дитиною не те, оскільки з самого початку він був такий досить млявий. І він не міг самостійно смоктати груди, він практично весь час спав, але нас виписують на третій день по шкалі Абгара 9 балів, я ще пам'ятаю по тих записах. Ну, не минулий місяць, як ми звернулися до невролога в обласній дитячій лікарні Костика, і він нас направив на УЗІ головного мозку. Там виявили, що в дитини розширені шлуночки в мозку. І він нам поставив тоді діагноз, якраз гідроцефальний синдром. Якраз можна сказати, з того моменту у нас починається медикаментозна терапія, щоб якось ту водичку зігнати. От, але минає місяць, другий, і ми бачимо, що дитина, ну, скажімо так, практично не розвивається, він, можна сказати, він був такий досить млявий, поставив його на ліжечку, він лежить, він практично ні на що не реагував, ні на іграшки. І коли навіть я проходила, чи чоловік, такий, знаєте, є дітей, як ефект пожвавлення, коли вони бачать своїх родичів, в нього практично він був відсутній. Він міг дивитись в одну точку, і ну, практично його нічого не цікавило на той момент. Ні іграшки, ні батьки, ну, нічого. Він як жив в своєму світі. Десь приблизно в півроку, коли наші лікарі, можна сказати так, сумнівалися з діагнозом дитини, ми вирушили в Охмадит, в Київ, і пробули там 3 тижні, зробили масу обстежень, аналізів. На той момент йому ставлять органічне ураження мозку внаслідок ішемічного ураження. От, і затримку статокінетичного і психомоторного розвитку. Сім'я хлопчика не втрачає надії на його одужання. Одразу почали лікування. Спробували майже усі реабілітаційні програми в Україні. Ми були в обласному центрі на Сахарова, в реабілітаційному центрі Свірської. Також були на Федьковича, в пані Щедловської. Також ми відвідували басейн, ходили на коники. Ну, скажімо так, що завжди старалися кудись з тою дитиною ходити, щоб хоч якось її трішечки дати поштовх в розвитку. Але, можна сказати, реабілітації, вони, звичайно, є користь від них, це однозначно. Але такий вагомий поштовх нам дали саме реабілітації в приватних центрах. Перший раз, коли ми поїхали в реабілітаційний центр «Еліта», це по методиці Козявкіна, дитина трішки почала нам тримати опору головка, тобто шийка почала тримати головку, і бо він раніше голови не тримав. Другий раз ми теж поїхали в той самий центр, але результат вже був дещо не такий, і в нас дитина, ну, скажімо так, ну, трішечки назад нам подалася, бо він практично місяць мав такий передсудомний стан. У нас і очко трішечки праве пішло. Ось, ну, можна сказати, ми дуже перелякалися, тому що не знали, що з дитиною діється, як, ну, що сталося. Ми поїхали в Рівне на нічне обстеження, нам робили таку шапочку на головці. Ну, слава Богу, наші побоювання не підтвердилися. Однак найкращий результат дала реабілітація у Польщі. Поїхали ми в реабілітаційний центр, і можна сказати, що після 2 тижнів занять, проведених з дитиною, дитина, ну, почала мінятися на очах. Він став більш такий зацікавлений. Він почав реагувати краще на навколишній світ. Він, от бачили, дивився мультик, йому цікаво, що це таке, він його дивиться. Книжечка, що це таке, він дивиться. На мене він дуже гарно почав реагувати, на сестричку, на чоловіка. Тобто вже я бачу, що якісь, ну, щось в нього відбулося, щелчок, можна сказати, який дав йому рухатися вперед. Також покращилась в нього робота ручок. Він почав краще утримувати, брати предмети.
от, маніпулювати ними. Укріпилася спинка. Він хоч ненадовго, хоч незначною підтримкою, але вже пробує сам самостійно сидіти. Раніше він просто складався як книжечка. Він просто падав і ну, нічого не допомагало. Тепер навіть такі вправи, як бокс, плавання ми робимо на футбольному м'ячі кожного дня. Він вже тримає головку, він старається дивитись. Раніше це було, це був просто жах. Він кричав весь час, це йому не подобалося. Там вони йдуть трішечки за іншою методикою, вони стараються робити заплановану дію, але так, щоб дитина вона робила це сама. Тобто не методом якогось такого примусового, а граючи з дитиною, співаючи там. Вони співали пісеньки хоч по-польськи, але він дуже гарно реагує на звуки, хоч в нього і проблеми зі слухом, він сміявся. І, звичайно, без плачів не обходилося, але все-таки вони якось такими діями, все-таки вони проводили ту роботу з дитиною, яка була запланована. От, і дуже там мені сподобалася бобат-методика. У нас, наприклад, в Тернополі бобат-методики я не зустрічала. І терапія рук в них дуже на високому рівні, коли вони працюють буквально з кожним пальчиком дитини. От, і вони говорять, що якщо руки почнуть працювати, то і мозок почне, оскільки воно це все зв'язано, дитина методом дотику, вона відчуває предмети, це вона вже йде якісь інформація для нього плечі. Він отримає навіть те, що він зараз гризе, нам казала лікарка в Охмадеті, що це вже, хоч воно так примітивно збоку виглядає, але це вже є йому якась інформація про цей предмет. Щодня із Володою працюють вчителі, масажисти та тренери, розвивають мовлення і моторику. Ми співпрацюємо з дитиною за допомогою заохочень. Він виконує мою вказівку, отримує заохочення. Виконує ще одну вказівку, отримує заохочення. Для чого дана вправа, що ми показуємо пальчиком картинку? Вона концентрує увагу. Перше. І друге, те, що дитина вчиться показувати пальцем. Тобто ми формуємо вказівний жест. Це, що він показує пальчиком, це дуже важливий навик для Володі. Півроку займаємося, і коли я прийшла вперше, Володя майже ну не звертав на мене увагу, вже ви бачите, він реагує, показує гарно пальчиком, він не імітував, тобто це, що він зараз плескає, цього він сам не робив. Тобто дитина могла гратися і плескати собі в долоньки, але за вказівкою, коли я сказала б йому, зроби так, чи я, чи мама, чи хтось інший, він би цього не зробив. Зараз він уже імітує. Ми навіть вже наші успіхи, ми взяли предмет, тобто барабан, він уже імітує з предметами. Вже я кажу йому, зроби так, постукати по барабану. Володя це робить. Тобто сказати точно, яку кількість занять нам потрібно, я не можу, але займатися потрібно щодня. І з вчителем, і вдома з мамою обов'язково заняття повинні проводитися щодня. Бажано навіть два рази в день. Підтримку та сили рухатися далі Олені надало спілкування з іншими матерями дітей з особливими потребами. Виховання такої дитини, каже жінка, змінює твоє життя назавжди, тож іноді просто необхідно поговорити з тим, хто тебе розуміє. Коли ви маєте таку дитину, це ваш стиль життя. Це вже можна сказати стиль життя. Ви встаєте зранку, варите їсти, ви знаєте, що у вас потім зарядка, що у вас потім там ну, їда, потім знову якісь там масажі, якісь заняття там на розвиток рук, якісь там ви маєте інтелектуальні, скажімо, програми з ним проходити, щоб він розвивався, йшов далі. Для нас такий темп, це, ну, я вже привикла, це він вже нормальний. І можна навіть сказати, деколи немає часу навіть елементарно вийти в магазин, тому що ти знаєш, от в такій годині ти маєш то робити, в такій годині то робити. Зараз ми дуже акцентуємо увагу, скажімо, на логопедичних заняттях з дитиною, тому що нам повідомили, що в нього, оскільки він сам не жує, ну, не говорить, дуже важливо розробити артикуляційний апарат, і до нас теж проходить і логопед на дім, масажист до нас на дім приходить, бо Володя в нас трішки такий хворобливий, і ми стараємося хоча б, щоб той час чимось зайняти, щоб воно ну, не було, що от ми вдома і нічого не робимо, щоб хоча б на дім приходила. Сім'ям, які потрапили у таку ж ситуацію, ковалі радять не здаватися. Кажуть, головне вірити у свою дитину. Володя зараз, Богу дякую, трошки інакше був. Раніше взагалі на нічого не реагував, зараз трошки інакше. Все тішуся ним, бо прошу встав на ножки десь. Все буде добре. Все буде добре.
Уже другий рік Олена живе єдиною мрією, щоб її Володя самостійно почав ходити. На жаль, зараз для сім'ї Коваль лише мрій мало. З дитиною необхідно багато працювати. Цьогоріч вони планують знову поїхати в польський реабілітаційний центр. Однак на лікування потрібно більше 70 тисяч гривень. Для нас важлива кожна гривня, і я знаю, що зараз дуже тяжкий час, дуже високі ціни, взагалі дуже скрутна ситуація в країні, ми з цим стикаємося кожен день, як і всі, але нам, як то кажуть, важлива кожна гривня. Нехай це не буде 150, нехай це буде 10 гривень, 20, але все ж таки 10 до 10, 20 до 20, та й... Я надіюся, не збирається та сума, з якою ми зможемо поїхати на реабілітацію, і я таки впевнена, що вона йому піде в користь. Рідні Володі Коваля просять допомогти усіх небайдужих. Відправити кошти можна на номер рахунку, який ви бачите на екрані.